додатку «Резерв Плюс» з'явилися оновлення. Диктатор їде до диктатора Путіну у Північній Кореї та як сьогодні відключатимуть електроенергію. В ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Будемо починати. Лишень нагадаю про важливість підписки, лайку та дзвіночка. Двоє людей загинули на Херсонщині. На одного чоловіка, що їхав автівкою, росіяни скинули вибухівку з дрона. Другого знайшли вбитим у парку після обстрілу Херсона. Під ворожим вогнем та авіаударами було 17 населених пунктів області. Пошкоджено 2 багатоповерхівки та 6 приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, школу, територію пенітенціарної установи, гараж та приватні авто. Не вщухають обстріли Бахмутського району на Донеччині. У Званівці росіяни вбили людину, снаряд поцілив у будинок. У Часоярівській громаді дістав поранення місцевий житель, пошкоджено 2 багатоповерхівки та 9 приватних осель. У Турецькій громаді окупанти зруйнували крамницю та 14 приватних будинків. Під ворожим вогнем – Краматорський район. Там росіяни пошкодили 6 цивільних об'єктів – у Зорі та Катеринівці. 10 шахедів уночі збили захисники неба на Дніпропетровщині та Запоріжжі. Унаслідок падіння уламків у передмісті Дніпра пошкоджено 3 будинки і 2 авто. Також окупанти гатили по Нікопольському району Дніпропетровщини. Потрощило 6 приватних будинків та 5-поверхівку. Загалом у Запорізькій області зафіксували понад 400 обстрілів по прифронтових містах та селах. Окупанти перекидають сили з Донбасу на Харківський напрямок. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Війська передислоковують замість тих, які втратили боєздатність. У 4 частинах Вовчанська тривають бої. Перед тим наші оборонці відбили 10 штурмів. Збройні сили контролюють більшу частину міста. Активно палять російську техніку на околицях і завдають авіаударів по місцях дислокації московської піхоти. Тривають бої поблизу села Липці. Утім, найбільш напружена ситуація на Покровському напрямку. Ворог не полишає спроб відшукати слабкі місця у нашій обороні. Тривають безперервні штурми. У районі сіл Новоолександрівки, Євгенівки, Яснобродівки та Сокола їх відбито понад 40. Загалом же по всій лінії фронту за добу відбулося 119 бойових зіткнень. На лівому березі Дніпра на Херсонщині окупанти атакували 3, а у відповідь наші оборонці знищили ворожих солдатів та місця дислокації операторів дронів. Далі говоримо про втрати ворога. Згідно з даними від Генштабу, за останню добу російська армія не дорахувалася 1230 своїх бійців. А загалом за 845 днів повномасштабної війни сили оборони України вибили із лав ворога понад 528 тисяч окупантів. Завчора спалено 16 московицьких танків, 20 бойових броньованих машин і 32 артилерійські системи ворога. Покращуємо і показник спалених систем реактивної артилерії – 1104 одиниці. Також знищено 853 системи ППО, 11187 безпілотників тактичного рівня і 2279 крилатих ракет. Не літатимуть більше 359 літаків та 326 гелікоптерів-русаків, а не ходитимуть морем 28 кораблів та катерів і підводний човен «Ростов-на-Дону». Замість паперових документів відсьогодні у додатку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код, який слугуватиме військово-обліковим документом. За ним поліція або ж представники ТЦК зможуть отримувати інформацію про статус військовозобов'язаного, призовника ж або резервіста. Зокрема, чи стоїть він на обліку, яку спеціальність має, чи не перебуває у розшуку і чи заброньований. Документ братиме інформацію із реєстру «Оберіг» і матиме той же статус, що і попередній, кажуть у Міноборони. До цього вся інформація «Резерв Плюс» мала лише інформаційний характер, а громадяни повинні були носити військовий квиток, приписне чи тимчасове посвідчення, як того вимагав новий закон про мобілізацію. Тепер це не обов'язково. Документи зможе замінити код у додатку. Аби він запрацював, користувачам необхідно оновити додаток, де вони і побачать опцію із QR-кодом. Нагадаємо, що «Резерв Плюс» запустили 18 травня із набуттям чинності нового закону про мобілізацію. Спочатку у додатку можна було лише оновити дані. У Міноборони обіцяють і надалі розширювати функціонал. Ну а чи оновили свої дані у застосунку «Резерв Плюс» ви, чи коректно їх там відображено, і чи загалом зручним є додаток, напишіть нам у коментарях, закликаю до дискусії. І не забувайте про підписку, лайк та дзвіночок.
За 4 місяці роботи до рекрутингових центрів Міністерства оборони звернулося майже 7,5 тисяч людей. Утім, тих, хто уже у формі, значно менше – 200 осіб. Про це розповів уповноважений Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець. І поточнив, чимала кількість людей ще в процесі пошуку вакансій у підрозділах, адже на деякі позиції є чимало охочих. Для прикладу, на 15 тисяч вакансій у війську, розміщених в інтернеті на різних платформах, надійшло більше 200 тисяч заявок. Схожа ситуація із рекрутинговими центрами Міноборони. Наразі їх в Україні 25 і діють вони у 23 населених пунктах. У них людей консультують, організовують співбесіди з рекрутерами військових частин і супроводжують на всіх етапах вступу на службу. Мінус Руанда, плюс Вселенський патріархат. Оновився список підписантів спільного комюніке глобального саміту миру. Згідно із даними, на сайті швейцарського МЗС зі списку підписантів зникла Руанда. Вона відкликала підпис, як до того це зробили Ірак і Йорданія. Водночас у переліку опинився Вселенський патріархат, якого раніше не було. Загалом комюніке підписало 77 із 91 учасника саміту. Також не підтримали комюніке Саудівська Аравія, Таїланд, Вірменія та Мексика. Та країни контрольованого Москвою об'єднання БРІКС, Південна Африка, Індія, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати. Водночас серед підписантів доволі дружні до Москви Угорщина та Словаччина. Комюніке залишається відкритим до підписання, далі робота триватиме у робочих групах і низка країн уже погодилися їх прийняти. А згодом може бути другий саміт миру, де участь уже візьме і Росія. І це може статися у найближчі кілька місяців. Зустріч диктаторів. Путін вперше за 2,5 десятиліття їде до Північної Кореї. Візит кремлівського очільника почнеться вже сьогодні. Напередодні візиту Москва нагадала, як високо цінує підтримку КНДР війни проти України. І заявила про плідну співпрацю. Та налагодилася із початком повномасштабного вторгнення, коли через брак снарядів російський диктатор попросив допомоги у північнокорейського. Про поставки Москві мільйонів боєприпасів та десятків балістичних ракет раніше заявляли як Південна Корея, так і Сполучені Штати. А Україна наводила як доказ уламки ракет із КНДР, котрими обстрілювалися наші міста. Втім, зупинити цю співпрацю світ поки не в змозі. Так, Росія неодноразово блокувала нові санкції ООН проти КНДР, які хотіли запровадити за розвиток північно-корейської ядерної програми. Запальний ранок Україні-агресорці. Одразу у кількох російських регіонах сталися пожежі. Так, нафтобаза спалахнула у Краснодарському краї. За повідомленнями, пошкоджень зазнали трубопровід і технічні приміщення. Минулося без постраждалих. А от Ростовській області ніяк не загасять паливний резервуар. Площа загоряння перевищує 3 тисячі квадратних метрів. Приборкати полум'я намагаються 2 сотні російських МНСників зі спецтехнікою. Чому саме спалахнуло у російському МНС, намагаються не згадувати. Утім, раніше ростовські чиновники встигли повідомити, що удари по резервуарам із нафтопродуктами завдали українські дрони. Графіки відключень світла сьогодні діятимуть із 15 до 24 години. Оновлені дані оприлюднили у ДТЕК. Не обмежуватимуть лише електропостачання об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, обмеження діятимуть у столиці, в Київській, Донецькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Точні графіки відключень за своєю адресою можна подивитися на сайтах Обленерго і ДТЕК. Раніше в Укренерго повідомляли, що ситуація в енергосистемі буде складною до кінця липня, тож відключення світла стануть більш жорсткими та тривалими. Досить суттєвими вони можуть бути увечері та в години пікового споживання. Це пов'язано із особливостями паливного ремонту на атомних електростанціях та, найголовніше, із російськими обстрілами, які завдали значної шкоди українській енергосистемі. Шукали цілу ніч у Луцьку. Трагедією завершилося плавання на водоймі. 18-річний юнак напередодні ввечері катався на спеціальній дошці та, за словами очевидців, упав з неї і зник з поля зору. До пізньої ночі рятувальники шукали хлопця, обстежили більше 3 тисяч квадратних метрів акваторії. Лише вранці змогли виявити і дістати тіло. Помітили його за допомогою квадрокоптера. Потонув юнак недалеко від того місця, де його бачили востаннє. Із його рідними працюють медики та психологиня.
Схему ухиляння від мобілізації викрили у Харкові. Місцевий підприємець, власник інтернет-кафе, продавав фальшиві довідки із відміткою про виключення з військового обліку. Вартувала підробка $900. Фальшиві довідки бізнесмен робив власноруч за зразком власного документа про непридатність до військової служби. Його затримали слідчі СБУ, нині чоловік під вартою. Вона вагітна на 5-му місяці і втратила на фронті чоловіка. Мережу облетіли зворушливі кадри, як киянка Лейла Крупа прийшла на могилу коханого, щоб розповісти, у них буде дівчинка. А ще жінка встановила прапорець пам'яті своєму чоловікову на меморіальному полі на Майдані Незалежності. Каже, зробить усе, щоб його пам'ятали. Історію свого кохання розповіла Світлані Березівській. Я йому пообіцяла, що я кажу, обов'язково, я приїду, де б ти не був, який би ти точці не був, я приїду і ми дізнаємося разом. Я приїхала на цвинтар, і коли вже здувся рожевий вогник, і я така дівчинка. Це їхнє фото з гендерпаті облетіло усі соцмережі. Лейлі 24 роки, її коханому чоловікові Володимиру 41. Разом були 2 роки і мріяли про дитину. Ми взагалі з чоловіком не так уявляли це все. Зовсім не так ми хотіли, ми дуже багато чого планували, навіть за те гендерпаті. Володимир Крупа до війни був дальнобійником. У лютому 22-го був за кордоном і одразу повернувся. Став до лав тероборони. Саме тоді у Києві вони і познайомились. Він збирав букет ромашок і приніс мені. І каже, посміхніться, будь ласка. Потім надалі вони вже стали символом нашого кохання. Вони одружились восени 2023-го. Увесь час разом мріяли про дітей і планували вінчання. У лютому цього року Лейла встигає повідомити Володимиру про бажану і довгоочікувану вагітність. Я зробила цей тест, така тиша, а потім стільки емоцій. Котику, ти вагітна, це 100%. Вони встигли обрати ім'я для дівчинки. І мій чоловік сказав одне: дівчинка, якщо буде, то буде наша Соломія. Ми називаємо її Соломією. Він каже, я хочу, щоб дитина носила українське ім'я. Володимир ще встиг повідомити, що йде у бойове завдання. 43 секунди ми з ним поговорили. Він каже, у нас бойове розпорядження, я вже виїжджаю. Десь через годинки 3-4 я вийду на зв'язок вже. А Володимир на Донеччині отримує смертельне поранення. 12:00, немає зв'язку. Я йому хочу позвонити, а він відсутній. Я кажу, він живий. Ви переплутали його. Він був розвідником у 47-й бригаді «Магура». Мій чоловік загинув як герой. Він врятував хлопців, він прикрив його собою, і хлопець живий залишився. Нині Лейла вже на 5-му місяці вагітності. І вперше на Майдані Незалежності, там, де вшановують прапорцями імена полеглих. Я ніколи не думала, що я тут буду ставити цей прапорець. Дівчина продовжує працювати в кав'ярні і жити в квартирі, яку вони орендували разом. З нею їх собака Няша. У нас є собачка, чоловік подарував, щоб мені не було самотньо. Вона носить його обручку на грудях, на руці їх спільне тату. Є тату, це позивний мого чоловіка. Вамп – це зуби вампіра. Записки від нього у неї на кухні. І фото спільне з його закривавленого броніка біля її ліжка. І ось це фото завжди в нього в бронежилеті. Коли я взяла це фото, першим, що я зробила, я просто вдихнула. І я вже собі казала, що я не вберегла. Дівчина працює в кримсько-татарській кав'ярні, а поза роботою часто буває у коханого на могилі. Нині, зізнається вдова, її сенс життя – донька. Я завжди отак беру, так лажу свій живіт і кажу, ми справимося. Я приведу дитину, я скажу, ось це твій тато, і він герой. Я хочу, щоб дитина знала, що тато – герой. Світлана Березівська, Даніель Косаківський, Вікторія Письменна, ТСН 1+1. Російський безпілотник «Елерон» продає за аукціону художник. Дрон приземлили українські військові і віддали Максиму Кільдерову. Це митець із окупованої Нової Каховки, який нині мешкає у Вінниці і створює з військового залізяча арт-об'єкти. Також митець відомий своїми малюнками, символами. Ними прикрашав міжнародний потяг «Укрзалізниці» та дім, у якому зараз мешкає. Ворожий БПЛА Максим розмалював у звичному для нього стилі і продає, аби допомогти силам спеціальних операцій для модернізації наших FPV-дронів, які зможуть залітати глибоко у тил противника. Нині найвища ставка за «Елерон» – 70 тисяч гривень. Це російський «Елерон», який вже український «Елерон», тому що я долучився до створення цього арт-об'єкту.
запустив аукціон. Буду реалістом, і якщо це хоча б 300 тисяч гривень принесе нашим хлопцям, буду дуже радий. Їх поставили перед фактом, мусять за 3 дні з'явитися на власне ж весілля. Для ветерана та його нареченої волонтери влаштували шлюбну церемонію у Дубенському замку. Пара давно хотіла одружитися, однак все, мовляв, було не на часі. Костянтин та Марія познайомилися понад рік тому у військовому шпиталі. Вона там працювала на кухні, а він лікувався після тяжкого поранення. Про історію кохання Анна Махно розповість. Їхня історія кохання нагадує сценарій фільму. Лише часто кіно весіллям закінчується, а для них це початок нового етапу спільного життя. Костянтин з Луганщини, Марія з Рівненщини. І в ці хвилини в Дубенському замку вони беруть шлюб. А познайомились Костянтин з Марією у військовому шпиталі, де чоловік проходив реабілітацію після тяжкого поранення. Вона ж у госпіталі працювала, розносила їжу. Зайшла дівчина, просто наливала кефір, щоб ми попили ввечері, і якось погляд зустрівся. І разом вони вже понад рік, а одруження все відкладали, але втрутилися волонтери, які просто поставили їх перед фактом. Їм треба з'явитися на їхнє ж весілля. Я говорю, так давайте ми вам організуємо весілля. Навіщо відкладувати таку гарну подію? За 3 дні ми організували це весілля. Докладно про історію воїна та кохання, яке лікує, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівненщина, ТСН, 1+1. На цьому у мене все. Більше новин дивіться вже о 14:00 і не забувайте бути активними у коментарях. Також ставте лайк та дзвіночок. Побачимось.